Тримай, друже, тримай, тихо, тримай, верху. Сьогодні вночі знов Київ, по Києву завдан був удар, комбінований шахедами, крилатими ракетами, гіперзвуковими ракетами «Кінжал». Ми знаходимося зараз в Солом'янському районі, де бачимо великий кратер, буквально 10 метрів трошки в сторону, і було б велика кількість жертв. Дякую всім світі, хто допомагає. Патріоти, Айріси, Насамси. Кожна така система врятувала вже щонайменше сотні життів. А за кожне забране життя Росія відповідатиме. Слава Україні!